Господи, душу спочило раба твого. Я пам'ятаю, тільки це почалось. Ми з ним в місті зазвонились о 5 годині ранку. Кажу, друг, що будемо робити? Кажу, ну щось, кажу, навірно, почалось. Кажу, я навірно. Він каже, я ще з дома ми поїду. Він живе там на квартирі. Кажу, давай, я в село поїду, і ти поїдеш зі мною. Та ні, каже, давай подивимося, що буде. Ну, кажу, дивись, я поїду в село, ти потім до мене приїжджай. Добре, добре. Жінка його була в Харкові на той момент. Ну, ви ж розумієте, як. Посидів він 2 дні. Вирішив, що треба їхати в Харків. Поїхав в Харків, з Харкова приїхав сюди, в Хмельницький. Ну, бачите, як. Я в понеділок з ним переписувався. Вівторок мене навіть нічого не йобнув, розумієте? Вівторок, кажу, що вони з тобою. Він пішов на фронт для того, щоб звільнити нашу країну від ворога. Це було основне його бажання. Сьогодні ми дійсно повинні молитися. Ми повинні і зобов'язані до кінця своїх днів пам'ятати Іллю і всіх наших інших героїв. Але цього замало. Ми повинні продовжити справу Іллі і продовжити справу наших героїв.